«Рамштайн-22» США заявили про постійну підтримку України. Міжнародна коаліція з повернення українських дітей. Країни Латинської Америки планують долучитися. Є оселя. 4000 українських сімей придбали житло. Глава Пентагону відкрив засідання з питань оборони України. Головне питання порядку денного 22-го «Рамштайну» – протиповітряна оборона та надання систем ППО Україні. За словами глави Пентагону Ллойда Остіна, допомога США, яка нині надходить до українських збройних сил, матиме велике значення та суттєво допоможе фронту. А додатковий пакет на суму 400 мільйонів доларів, який оголосив президент Байден, захистить Харків та інші прифронтові райони перед новою російською загрозою, наголосив міністр оборони Сполучених Штатів. Він також закликав союзників і партнерів надати Україні додаткові системи ППО. Наступні тижні і місяці будуть вирішальними, тому ми продовжуватимемо діяти більш рішуче. Виживання і успіх України мають вирішальне значення для глобальної безпеки. Я більш ніж будь-коли рішуче налаштований гарантувати, що Україна має все необхідне для досягнення успіху. До міжнародної коаліції з повернення депортованих Росією українських дітей можуть приєднатися Аргентина, Чилі та Уругвай, повідомляє Офіс Уповноваженого з прав людини Верховної Ради України. У межах візиту української делегації до країн Латинської Америки представники української делегації обговорили реалізацію одного із пунктів формули миру, зокрема повернення додому всіх депортованих українських дітей, цивільних та військовополонених, що незаконно утримуються Росією. Наше головне завдання – розповісти про формулу миру президента України та заручитися підтримкою Латинської Америки. Україна розраховує на допомогу всього світу, щоб відновити справедливість для всіх наших громадян та відновити мир. Тому для нас дуже важлива підтримка та солідарність країн Латинської Америки. За програмою «Єоселя» 4 тисячі українських сімей цьогоріч вже отримали пільгові іпотечні кредити на купівлю житла. У грошовому вимірі це становить 6,7 мільярдів гривень, зазначають у Міністерстві економіки України. Загалом, завдяки державній програмі житло придбали більш як 10 тисяч сімей. Більшість з них купили квартири, а 161 сім'я – приватні будинки. Кредитами під 3% річних змогли скористатися понад 140 військовослужбовців та силовиків. Власниками нових помешкань стали так також 14 вчителів, 20 лікарів та 12 науковців. Найбільше житла за кредитні кошти було придбано на вторинному ринку. Кожен третій кредит з «Єоселі» придбали на первинному ринку житла.